Батьки зло, це правда. Дозволяли собі казати, що тобі він не потрібний, це не потрібна людина для тебе, це людина погана. Батьки з того боку і з цього боку собі дозволяли навіть давати поради з приводу того, як треба займатися часто сексом. Пролітали фрази, а треба ж дітей, уже час, які тікають. Коли у сина проблеми, тобто він трохи не вдався, то кажуть, що в тих ситуаціях навпаки свекрухи намагаються сюсятись-пусятись з невістками. Вони за столом починали задавати питання з приводу колишньої дружини мого чоловіка. В якийсь момент я сказала: мам, дай мені наробити своїх помилок. Друзі, всім привіт! Це чат дівчата. У нас сьогодні особливий випуск. У нас з Олечкою в гості Каліна Дорецюк. Привіт тобі! Привіт, привіт, привіт! Так, сьогодні будемо обговорювати тему стосунків з батьками чоловіка, з друзями чоловіка. Так, о, що, Боже. Дівчата, моя улюблена тема. Мені цікаво, як вас, кавалери, знайомили із своїми мамами і татусями? Нарешті в мене є довготривалі стосунки. Як його звуть? Денис його звуть. А як ви познайомилися? Як? Ну розкажи, як це було? Ну як? Ми познайомилися в Сумі. Я з друзями зайшла в ліфт, коли вже Сум закривався, і ми спускалися з ресторану на 7-му поверсі, і він з другом просто забіг в цей ліфт. Ми робили селфі, і хлопці попросили, а киньте нам це селфі на згадку. Ну і так зав'язалася переписка, він запросив на каву, далі в кіно. А чого одразу запрошують на каву? Чого не запрошують там на шашличок, на борщ? Ти не повіриш, ти не повіриш, але наша перша зустріч якраз сталася замість кави на шашличок. Супер! Ну, це є прям те, так, що тому треба. Що була весна, і я тоді повернулася зі своєю подругою з Бучі. Ми поїхали подивитися, як відновили там вокзальну вулицю. І він написав, що ми з моїм другом, з яким він забігав у цей ліфт, організовуємо шашлик, я прийшлю за тобою таксі, приїзди, нічого не треба, потім я тебе завезу, і так. Від шашличку до сьогодні. Як тебе познайомили з мамою? Чи ще не познайомили? Розкажи. Я, до речі, мене ще не познайомила з мамою. Ми знайомі з нею заочно. Я її вітала тільки по телефону зі святами. Ну, в мого хлопця не такі стосунки, як у мене з родиною. Я дуже залежна від сім'ї, дуже залежна. Я в цьому плані досі, мабуть, ще не сепарувалася до кінця. І тому я там не виїжджаю за кордон десь жити, у мене було безліч можливостей. І для мене сім'я – це от якщо я раз на тиждень не поїду до тітки і мами, я себе погано почуваю. У нього не такі стосунки, не у всіх такі стосунки. Тобто у них кордони вибудовуються, вони прекрасно себе почувають, якщо вони бачать, це там раз на місяць і все добре. Тому, можливо, ще він не знайомий, тому що, як він мені пояснював, і я розумію, я зараз просто розкажу історію зі свого оточення, що його сім'я дуже сильно вплинула на розставання з його колишньою коханою, так, з його колишньою коханою, і тобто вони сунули носа, і він зараз, оберігаючи, я так розумію, ці стосунки, намагається, можливо, відтягнути цей момент. Тому так, і я розумію, тому що у мене в брата мого двоюріднього були такий же момент, коли він був у шлюбі, і батьки того боку і з цього боку впливали настільки і давали поради, собі дозволяли навіть давати поради з приводу того, як треба займатися часто сексом. Матіму люське. Так. Ну, тобто, там мама дружини собі, да. Тобто, це ж знову ж таки те покоління, коли треба давати, тільки коли приносить зарплату. Будинок, так. І вони, коли розійшлися, він зараз, свою обраницю, з якою він уже, мабуть, 4 чи 5 років разом, досі не познайомив зі своїми батьками, тому що це травма. Угу. Ну, тобто, реально, коли настільки влазять. Тому я не чіпаю, я, опираючись на той досвід, всьому свій час. Взагалі, якщо батьки перетинають оцю межу і починають влазити далі, ніж потрібно, то батьки автоматично стають злом. Це правда. Треба навчитися... Аліна, скажи цю фразу. Батьки зло, це правда. Ну, це правда. Коли от, в мене є просто в моїй сім'ї є кілька таких очних прикладів. І моя мама свого часу розійшлася з моїм батьком, якого вона безмежно кохала половину свого життя, поки не зустріла мого відчима, з яким вона зараз живе. Дядю Володю, прекрасний чоловік, якого ми всі обожнюємо, але вона кохала мого батька.
і батьки його, якби його батьки не влізли тоді, тому що їм здавалося, що моя мама якась недостойна партія. А потім мій батько просто знайшов за кордоном жінку, яка його посадила під каблук і взагалі перестав приїздити. І навіть на похорони своєї мами він не приїхав і не побачив там її останні дні. Ну, тобто, що вони обрали, ти розумієш? Тобто, яке і потім уже мама, моя бабуся по батькові, просила слізно своїх дочок, щоб покликали мою маму попросити перед смертю у неї вибачення. Uh-huh. Я, до речі, не пам'ятаю, чи мама моя ходила чи ні. Ну, бо для моєї мами це була така образа на все життя. Ну, коли... це боляче дуже. Да, це дуже боляче, коли батьки починають от настільки. Тобто все має бути в міру, в балансі, не переступати, не влазити, не совувати носа і потім не нарікати. А ще є такий момент, коли дуже часто вже розійшлися, роз'їхалися, кожен знайшов собі і іншу партію і починають, так, а може ви зійдетеся, бо потикались, помикались, не знайшли нікого кращого. Та що казати, мені бабуся тільки буквально пару днів тому, вона просто зараз, я не розказую про своє особисте життя, знову ж таки, поки там це не буде все офіційно, я не зможу там цим ділитися і бути впевненою. Та? У мене питають, через 3 роки після того, як розійшлася я з колишнім, так що там? То ви спілкуєтесь? Так, може, ви ще зійдетесь? Оце про що ти казав? Я кажу, бабуся, та ти що, забудь! Вже стільки води пішло. Я пам'ятаю дуже смішну і не смішну історію свого дитинства. Я пригадую, мені 7 років, я сижу на дивані в нашій однокімнатній квартирі в гуртожитку, мама пресує речі і починає плакати. І я кажу, ну просто в якийсь момент, я кажу, мама, що? Вона, боже, як подумайте, колись ми йдеш заміж! Я кажу, так почекай, чого ти? Ну, вона настільки хвилювалася, настільки для неї було важливо, щоб я була щасливою. І я пам'ятаю теж цей період, коли до мене починали залицятися хлопці, там один другий ми обговорювали, вона дуже дуже хвилювалася, дуже переживала, пояснювала мені, що не давай себе ображати, там бережи свої кордони, та туди-сюди. В якийсь момент я сказала, мам, дай мені наробити своїх помилок. Ну дай. А в тебе, до речі, нормальні ну, які у тебе стосунки? У мене чудові стосунки. З мамою і з татом мені взагалі в мене цікавий фан, тому що хлопці, з якими я там дружила, ну там підморгувала одне одному в школі, все, в них завжди була чогось дика манічка мене познайомити з своєю мамою. І мене це в якийсь момент вже так вкурнуло. Гордість така, звісно. Ні, це не то, що гордість. Це, в мене було відчуття, навіть вже в Києві тут був там один залицяльник. У нас ну, просто була якась там камера спілка, яка, боже, треба тебе показати мамі. І я себе відчувала чихуахуахуа, знаєш, яку привезуть з виставки. А я кажу, а чого? Їй це дуже сподобається. Я кажу, а чого ти, ну, тобі треба, щоб мама якось підтвердила, що тобі можна спілкуватися? Одобрила. Ні, мені просто хочеться показати, що я ось знайшов якусь медаль. Знаєш, ну, оця штука. Найцікавіше, що в мене були навіть моменти, коли хлопець не знайомив мене принципово своєю мамою, і він відверто казав, вона каже, ти їй не сподобаєшся, я кажу, чого? Ти занадто розумна. Але завжди хлопці хотіли знайомити мене зі своїм татом. З татами завжди дуже легка комунікація. І зараз я просто з повагою ставлюся до батьків чоловіка. Я не намагаюся лізти там в якусь таку надкомунікацію дуже сильно, там зізвонюватися, ділитися якимись дрібницями, тому що... А вони? Так само. От є відчуття поваги особистої території. Напевно, і мені в якийсь момент вистачило це мудрості круто вибудувати ці кордони, так? І їм так само вистачило мудрості. Колись моя свекруха сказала прикольну, до речі, фразу. Вона каже, ти знаєш, в мого чоловіка не було мами, і вона каже, я не знаю, як це буде свекрухою, тому я буду ну, з позиції поваги, з позиції спілкування отако. Каже, бачите, я не знаю, відкрито, одна з одною як... поговорили. Так, та, я поставила свій кордон, вона каже, окей, і ось так. І я не лізу, я не намагаюся забрати в мами сина, бо я сама маю Нестора зараз, да? І я розумію, що якась курва потім виросте і буде лізти до мого найкрасивішого. Ну, я розумію, що це за стосунки, тобто є окремо стосунки мама-син і є окремо стосунки дружина і чоловік. Ні на мою територію ніхто не заходить, ні я не лізу туди, і я поки там я знаю, коли він їде до батьків і має можливість, кажу, ну що там мамуся нагодувала свого бувину. Тобто це навпаки дуже прикольна історія. Як було у вас?
До речі, дуже мудрий підхід зараз, Танечка, тому що потрібно чітко розділяти, що любов до матері, любов, наприклад, до дітей, якщо вони є від попередніх стосунків, і любов до жінки – це абсолютно різні почуття. І якщо жінка це усвідомить, в ваших стосунках взагалі буде набагато менше проблем. Тому що через оці ревнощі, які я чую у своїх подружок, коли там розпадали стосунки через те, що вона тотально ревнувала там до дитини від попереднього шлюбу. Те саме, вона у брата така історія. Або починала там, їй не подобалось, не складали стосунки з матір'ю, забороняти взагалі бачитися з матір'ю, допомагати, а мати там старенька і все. Вона там дозволяла собі обзивати стара карга і ясно, ну, тобто так не можна. І от в тебе дуже мудрий підхід. Я колись почула дуже класну фразу, я вже не пригадаю, що це було, чи це фільм якийсь був, чи це було, там було сказано, що коли мужик нормальний, ну, тобто класний пацан, реально виріс у жінки, та? То вона не намагається, і ти, і дівчина, типу, невістка, і свекруха, не намагаються будувати сюсі-пусі стосунки. Тому що все одно є територія, є моя як дружина, є територія як мами. Коли у сина проблеми, тобто він трохи не вдався. Ну, як не то, що не вдався, так не можна казати. Ну, коли він або проблемний якийсь, або він не вміє будувати там тривалі стосунки, може там ходити наліво, чи він якийсь не може себе реалізувати, та його треба нянчити постійно, то каже, що в тих ситуаціях навпаки свекрухи намагаються сюсятись, пусятись з невістками, тому що ти таким чином забираєш мою ношу і перекладаєш на себе. Та. І я готова все для тебе зробити, аби ти тільки забрала цього хлопчика, трохи понянчила, бо я вже його нянчила 45 літ. Дякую тобі за те, що ти його терпиш. Дякую за те, що ти його терпиш. Тому мені якраз таке здається, що в будь-яких стосунках має бути оця субординація правильна, та? І не переходити, ну, тобто не переходити кордони. Я своїй сім'ї взагалі пообіцяла, що я приведу в родину тільки чоловіка, в якому я буду бачити батька своїх майбутніх дітей. І, власне, зараз за 35 моїх років я вперше свою сім'ю познайомила з чоловіком, який зараз поруч зі мною. Я вважаю, що це правильно, тому що так має бути, навіщо ці травми і потім, ну, як моя мама взагалі дуже боялася знайомитися з Денисом, вона казала, ну от я ж до нього прикіплю, він мені сподобається, а потім ти ж така з характером, його покинеш, і я ж буду. Ну, мама боялася, бо ти її практики не давала до цього. Так, але це знаєш, це про нашу українську традицію. Це коли раніше перед вінчанням проходили свати, та? І досі ми вже живемо в якому 24-му році, користуємося 15-ми айфонами, модними. Ну, не знаю, у мене не 15-й взагалі. Допоможіть, будь ласка, Тані і мені. Номер картки. Аліна, тобі треба? Ну, та. Я про те, що в нас є ці штучні інтелекти і все решта, але все одно ми дознаємося з батьками, ставимося як до якоїсь такої глобальної традиції, що здається, якщо ти привела в хату хлопця, то це вже свати позаду за ним ідуть, і мамі треба чи гарбуза тобі виносити, чи стелити рушники. Я, наприклад, завжди якось простіше до цього ставилася. Для мене познайомити там батьків, показати батькам хлопця, який привів мене додому після школи чи після дискотеки, навпаки, було по фану. Тому що потім ми могли з мамою заварити на кухні чаю і казати, ну що тобі, ну як там? Ой, він такий, там та нічого серйозного, наприклад. Та? І по-перше, це не стресує настільки сильно ваших батьків, тобто немає такого, мамо, чекайте, як я зрозумію. Він прийде, мама думає, боже, тиск, тато, хтось стукає в двері. Ну, тобто до цього якось і за кордоном, мені здається, якщо так поспостерігати, вони якось простіше до цього ставляться. Вони кажуть, це мій бойфренд. Ну, тобто, це не людина на все життя. Я не обіцяю з ним вмерти в один день і народити йому 18 дітей. Мені зараз з ним класно. Бо нас так приучували з самого дитинства. Я кажу, що це традиція нашої конкретної території. І я поважаю твою традицію, бо я сама хвилювалася, наприклад, коли я знайомила, наприклад, мій чоловік, мама побачила з балкона мого чоловіка, коли я була в якомусь 6 класі, він мене після школи проводив після якогось там концерту на вулиці, просто під парасоли, чисто, бо дівчинка йшла, треба було накрити її парасолькою. Олю, не всім так пощастило, не всі зустріли свого чоловіка в 6 класі. Ні, то було раніше. Я про те, що потім мене інший проводив на спортивну, яка, мама, глянь через балкон. Якось, я спокійніше до цього ставилася. Можливо, не надавала особисто я цьому такої традиції. А ви напишіть, до речі, чи ви так, як Алінка, дуже серйозно, відповідально ставитесь до знайомства батьків з обранцем, чи з бойфрендом, чи все таки, як я, такі.
Я хотіла сказати, що, можливо, ти права, тому що був якийсь момент, коли я дуже довго не знайомила і взагалі не говорила про своє особисте життя, і мама відверто сіла переді мною і каже, скажи мені, будь ласка, а може тобі подобаються дівчата, може ти зустрічаєшся? Тому що я вхожа в ЛГБТ-ком'юніті, у мене дуже багато друзів, яких я обожнюю, це моя така компанія, мої рідні душі. І я кажу, мам, ну повір, ну, тобто, у мене є там моя подруга Монро близька, яка вхожа також в мою родину, прям її знаю всі тітки, там, у мене така сім'я, це більше трішечки, ніж моя мама і мій відчим, і я. І, тобто, тому, можливо, десь ти права в тому плані, що потрібно знайомити, потрібно приводити там і казати, це мій бойфренд, і я думаю, що ми до цього рухаємося. У мене ще, можливо, на мене вплинуло виховання, бо я до 7 років зростала в селі. Я виховувалася ще тим поколінням своїм дідусем і бабусею, для яких оце сватання, тобто ти маєш виходити все дівчиною, одружуватися, все традиційно, дуже традиційно. І, як там кажуть, що до 6 років оці принципи, які ти вкладаєш в дитину, вони дуже впливають на її майбутнє життя. Тому, можливо, в мене якісь такі переконання дещо стародавні. Ти пам'ятаєш, як ти знайомилася? Ви одразу з ним? Ну, ми в школу одну ходили, то і в нас місто два перехрестя, три вулиці. Там не познайомитися дуже важко, тому що всі знають одне одного з дитинства. Тому якогось такого офіційного знайомства, плюс я публічна була з першого класу, та там з концертами зі всім, такого якось офіційний добрий день, мамо, це Оля, подивіться, такого не було. Тобто ми знали одне одного завжди. А ви як? От у мене, ну, типу, не було теж проблеми, як і у тебе в сім'ї з тим, щоб познайомитися там з хлопцем або там з чоловіком. І всі були знайомі, і мої батьки ніколи, в принципі, майже ніколи не дозволяли робити якісь коментарі в бік мого обранця. Там, так? Тільки а ти не питала, мам, як тобі? Ні. Тобі не було цікаво? А мені так було цікаво. Та. Я ще питала, а тебе, кажу, які хлопці на дискотеці запрошували. Ну, то я проходила після дискотек, навпаки, кажу, ой, мама казала, а хто тебе сьогодні запросив на мідляк? У нас в Радвилові так. Каже, коротше, перший Льоша, потім там Аракем мене запрошував, потім ще столиком танцювала, потім це. Добре, я кажу, а як ви танцювали? Кажу, розкажи, під які пісні ви танцювали? А як тато тебе вперше запросив потанцювати? Це ж завжди, ну, це прикольно. Ну, у мене не були такі стосунки з мамою до буквально минулого року, і раніше я нічого не обговорювала. І, в принципі, мої батьки знали, що як я вирішу, так і буде, що я ніколи не буду питати дозволу. Я дуже рано стала самостійною, я поїхала в Київ і почала одразу працювати і вчитися, і ні у кого нічого ніколи не просила і не питала. Тому, в принципі, і в плані там чоловіків до мене питань батьки не ставили і знали, що я у них не спитаю, подобається чи ні, що я розумна дівчинка, я сама розумію, з ким мені бути, з ким ні. Але в одному випадку мого життя з одним колишнім, єдиним негативним колишнім моєму житті, от вони, звісно, тоді дозволяли собі трохи мені підказувати і казати, що тобі він не потрібен, це не потрібна людина для тебе, це людина погана. Хоча у мене тоді ще були рожеві окуляри, і я цього не розуміла. Потім я зрозуміла, що батьки все-таки були праві. Можливо, він просто на тебе настільки негативно впливав, що твоїм батькам не подобалась ти разом з ним? Навіть не він впливав. Це просто я була не готова приймати певні речі тоді, і я не до кінця розуміла себе, не до кінця була правдива з собою, не говорила собі правду, просто не помічала деяких речей. А батьки зі сторони це бачили. Ніколи мені не давали порад, як має бути. Єдине, да, звісно, вони виросли, і я їх не засуджую, вони виросли в той час, коли одружуватися потрібно було, створювати сім'ї потрібно було. І якщо ти, наприклад, моя тітка Наталка, яка в Києві до мене найближча, одружилася в 28, уже бабуся з дідусем переживали, тому що тоді одружувалися в 20. Якщо ти в 25 не одружився, ти вже стара діва, або ти вже, ну, стара радяща. Да, я більше того скажу, у мене сусід з села, коли мені було 22 роки, ми приїхали в село. Я сиджу на лавочці на дорозі, він іде з велосипедом, він каже, що ти одружилася? Я кажу, та ні, Шеві, на скільки тобі років? Я кажу, 22. І він такий йде, і чую, як він бурчить під ніс. Та кому ти вже треба? Це просто так показав. А в нього дочка в 16 одружилася і народила одразу, а син в 17. Ну, тобто, такі у людини, ви розумієте? Але, ну, тобто, мені ніколи
не говорили, як потрібно, що потрібно мені. Я ж більше того кажу, що мама сіла і каже, якщо ти любиш дівчат, в тебе є дівчина, ти просто скажи і все. Ну, тобто, в мене навпаки, це завжди нормально, нормально, абсолютно сприймалися, ставилися завжди з повагою до моєї точки зору. Да, час від часу, коли збиралася велика родина на Великдень або Різдво, пролітали фрази, а треба ж дітей, уже час, які тікають, і просто в один момент я встала за столу, пам'ятаю, купа рідні сидить, двоюрідні якісь тітки, дядьки, які зальотні, і я кажу, я взагалі не хочу заміж і не бачу дітей у своєму житті. І в мене мама тако, коли ми вийшли, каже, ну на що ти мене так позориш, могла б промовчати? Я знаю, ну могла б промовчати, ну тому що у всіх просто отак відвисла щелепа, що у тих поколінь, коли там 70-80 років, і я правда, я не банальна, можливо, дівчина, але я правда ніколи не вбачала себе у весільній сукні. У мене трансформація і переосмислення всіх моїх принципів сталося з повномасштабним вторгненням. Коли ми сиділи в підвалі, я, мама і відчим, і я просто подумала, а що буде, якщо зараз моєї сім'ї оцієї великої раптом не стане? З ким я лишуся? Тому що друзі – це таке поняття мінливе, хоча я дуже люблю своїх друзів, і всі ті друзі, які зараз є на моєму етапі, в моєму житті, це вже моя сім'я. Це люди перевірені досвідом, часом. Я не думаю, що щось кудись вони дінуться. Але трапляється різне в житті. Різне в житті трапляється, звісно, але так, мені захотілося і білої сукні, і весілля, і, слава Богу, я зустріла. От як тільки ти починаєш матеріально думати про це, ти треба правильно... Я собі дозволила, тому що до певного етапу я якось... От робота, в мене є сім'я, мені ж вистачає, друзі. А тут я подумала, а що, і реально, прийшла велика війна, я втратила роботу, телеканал, на якому я працювала, закрився раптово. Я лишилася без нічого, фактично, була тільки моя сім'я, мої друзі, які мене шалено підтримували. І саме в цей момент з'явилося от кохання взаємне. Як в тебе складалися стосунки з друзями, хлопців, з якими ти зустрічалася чи зустрічаєшся? Ну, прекрасно. Я спілкуюся прекрасно з його друзями, як і він спілкується прекрасно з моїми друзями. Він обожнює взагалі приймати гостей. Тобто, я навіть, якщо зустрічаюся, там вчора я пересікалася з подружкою, ми зайшли потім до мене, бо я мала справи, повечеряли всі разом, подружку провели. Ну, тобто, у нас в цьому плані прекрасні стосунки, але в моєму житті бували моменти, коли подруги намагалися влазити в стосунки, яким здавалося... Твої стосунки з бойфрендом? Твої подруги. Так, мої подруги. І я навчилася на досвіді цьому, тому я в стосунки своїх подруг ніколи не влажу. Навіть якщо я бачу, що щось не так, я бачу, що, наприклад, моя подруга покладає величезні сподівання, вона хоче весілля, але я бачу, що чоловік не налаштований так само, як вона. Краще, ти не скажеш? Краще нехай вона сама опечеться. Якщо вона питає, приходить Аліна, каже, от така-така фігня, дивися, ось так відбувається. Дай мені пораду, я хочу від тебе почути, що ти думаєш, як ти не будеш? Не просять, по-перше, не просять поради, я свого часу також не просила поради. Коли сують носа свого довгого без порад, а людина... Це погано, якщо не просять тебе про допомогу і про пораду. Ну, якщо просять, людина, наприклад, довіряє тобі, вона розуміє, що вона не в неадекваті. Тому що коли ти закохана, так, коли тобі в очах блимає від того хлопа, коли ти спиш і бачиш, як у вас народилося трійко діточок з ним, ти іноді не відстрілюєш, як кажуть, та правильно, і що у вас за стосунки. І людина довіряє тобі, вона дружить з тобою, вона каже, Алінка, я не можу розібратися. Він просто, я просто дуже хочу заміж, чи він мене просто не бере, наприклад, та, заміж. Чи мені настільки хочеться там серйозніших стосунків, а я, може, занадто перехожу якісь його особисті кордони. Ну, якщо попросять, я скажу чесно. Я за максимальну чесність, за правду, навіть якщо вона гірка і болюча, але коли влазять і починають нав'язувати свою точку зору, або у мене ще в моєму житті було, коли моя подруга була вхожа в мою сім'ю, і вона моїй мамі дозволяла говорити, що от ваша, а ви знаєте, що ваша Аліна зустрічається з чоловіком, який на 14 років треш. За неї старший. Я вважаю, що він їй взагалі не годиться. І тобто я потім приходжу, я навіть не знала про ці розмови, поки я виходила десь на кухню, і моя мама мені починає навішувати, а що це в тебе за чоловік на 14 років старший?
А я завжди в своїй юності, там, ну, в 20 плюс, дивувалася, коли моїм братам, сестрам на весіллях бажали поваги, а не кохання. Я ж така, ну це ж кохання має бути в першу чергу. Але насправді, коли кохання у цей момент пристрасті, він минає, повага одне до одного – це те, на чому базуються ваші стосунки. Повага так само, от повертаючись до дитини, повага до батьків, повага до друзів твого обранця, тому що всі ми не ідеальні. Якщо ми хочемо, щоб приймали наших друзів, ми маємо приймати так само друзів свого обранця. Я не згодна. З друзями не згодна. Я не буду радити, тобто відбирати людей і радити ось цим дружи, а з цим не дружи своєму чоловіку, так? Але мені, наприклад, як дружині завжди хочеться стимулювати його розширювати коло свого оточення. І я завжди йому кажу, що коли ти найрозумніший в кімнаті, з кімнати треба виходити. Ну, тобто це не означає, що треба не дружити своїм однокласником і кумом, з яким ви сиділи за одною партою, не вітатися там ще з кимось, чи розривати якісь стосунки, але постійно напрацьовувати нові комунікації і оточувати себе такими людьми, які тебе теж стимулюють рости. Тому що класне оточення, воно дуже сильно впливає на те, як ти мислиш, що ти дивишся, що ти читаєш, в результаті, що ти заробляєш. Знову ж таки, про мудрий підхід. Ти йому не кажеш прямим текстом, ти знаєш, а твій Антон, Гандон, вибачте, будь ласка, ну тобто, не дружи з ним, тому що я не хочу, щоб ти пересікався, бо він на тебе погано впливає. Ти йому мені говориш. Здається, від чоловіка теж багато чого залежить. Якщо людина ну, реально здорово мислить, то вона має розуміти, що на неї якийсь друг негативно впливає. А як ти це відстрілиш? От і ти, я так само до певного моменту там в моєму оточенні були люди, які забирали в мене сили. Я не знаю, чи те забирали в мене енергію. От вони токсично на мене впливали. І ти, в моєму також. Мені здається, будь-кого. Будь-кого це буває. Так. І ти не, ну, ти в моменті не можеш, просто кажеш, бляха, ну як, ми 20 років дружимо. Ми там ну, пройшли Крим і Рим і мідні труби. Ми не можемо. Хоча походжусь, у мене були чоловіки, які казали, коли я знайомила їх зі своїми подругами, вони після цих вечорів казали, у тебе немає подруг, вона тобі не подруга. А я ж типу, ой, подивіться, моя електрична подружка. Ти не можеш відстрілити в тому моменті. Так само і там твоя половинка, не люблю це слово, твій партнер, так? Твоя любов, всього твого життя. Він так само може бути в оточенні і це все не помічати. І якщо у вас довірливі стосунки, ну, якщо ви можете говорити без табу на будь-які теми, то ти якийсь можеш момент сказати, що просто, не знаю, ви вечеряли в одній компанії, така, ти можеш питати, тобі реально було цікаво? Ну, тобто, як ти після цієї? Ну, ти знову ж кажеш про дуже мудрий підхід, без отаких як ситуацій, як сказала ти, що вона тобі не підходить, вона тобі не подруга. У мене просто були стосунки з чоловіком, який намагався постійно мене переробляти. Він казав, мені не подобаються твої друзі. От я його запрошую, наприклад, в компанію моїх друзів. Він каже, от мені не буде з ними про що поговорити. Я не хочу. Я тебе завезу, там через 3 години заберу. Ой, у мене те саме було. Або тобі потрібно піти до тренажерної зали, тому що ти виглядаєш не так у своїх 25 на секундочку, коли в мене було офігенно підтягнуте тіло. Або мені не подобається. Коли в тебе там підправ губи, ну, грубо кажучи. І я хочу зараз до всіх жінок звернутися і дівчат, коли вам говорить чоловік поруч, що з вами щось не так, вам потрібно тільки змінити чоловіка. Так, відправити його до мами, яка його виростила. Якщо от про конфлікти там з друзями, припустимо, от я намагаюся згадати з друзями чоловіка, так? Намагаюся згадати, і мені приходить в голову тільки один момент, який постійно вилазив, що дозволяло собі робити його друзі. От коли ми збираємося в компанії з ними, так? Збиралися колись, вони за столом починали говорити і задавати питання з приводу колишньої дружини мого чоловіка. Тобто вони вже розлучені. Розлучені були ще до того, там, як ми з ним зійшлися. І вони не спілкуються. І вони могли сидіти і казати, ой, до речі, а як там ім'я цієї жінки? Він такий, ну я не знаю, ми спілкуємося. А пам'ятаєш, як ми з вами їздили туди? А вона що-то сказала, ех, класна була. Ну, тобто, і уявляєте, в якому там стані сиділа я, як мені все це було неприємно. На мій було декілька разів поспіль. Я встала, вийшла, сказала, зустрінемося вдома, або виклич мені таксі. Ну, тобто, я в цьому плані дуже категорична, і я себе поважаю, я поважаю свої кордони, і завжди так було. Тому моя мама, повертаючи до того подумаєш, моменту... А якщо подумаєш, ти істеричка, ти подивись ні, я не істерила, я просто б йому на вушку сказала, виклич мені, будь ласка, таксі, і я впевнена, що чоловік би зрозумів. Якщо б не зрозумів, я сказала, ми поговоримо.
поговоримо потім вдома. Ні, я в цьому плані дуже не істерична. Більше того, я дуже не люблю, коли публічно починають з'ясовувати стосунки. Я за те, що якщо навіть тобі щось не сподобалося, краще обговорити Тет-а-тет. Це вдома. Тет-а-тет. Ну, я за це теж. Я б сказала, я знаю твою колишню, вона показала фотки, твій малий пісюн. Ви поговорили про свій досвід, про своє ставлення, про свої традиції там сімейні. А давайте, якби мама вашого обранця сказала б вам, що ви йому не пара. Мені. Мама каже, ви йому не пара. Його мама каже тобі, що ти йому не пара. Я б сказала, то заберіть собі, я б сказала. Мені здається, що тут не було би приводу для дискусії. Я б не змогла переконати маму, що це не так. А та й чи треба? Так, і вступати з нею в дебати так само немає сенсу, тому що мені здається, що коли вона, я вже казала про це, що коли вона побачить, що її син просто в стосунках щасливий, вона як адекватна жінка буде, ну, не дозволить собі сказати таке. А так би я не реагувала. Ну, або ви будете бачитися на святах ваших спільних дітей. Що б ти б зробила? Ну, я б також не вступала в дискусію. Я не бачу в цьому сенсу щось комусь доводити. Ти спілкувалась би далі з мамою? Я б спілкувалася на святах наших спільних дітей. Просто як заради чинність, прилічя. Да? Ну, я б, напевно, якось коротко відповіла, що так і він теж не чобітки, щоб парою бути. От, і, напевно, теж би спілкувалася чисто. Ну, робила би гарно, як то кажуть, гарну міну при поганій погоді, тому що, ну, навіщо? Гарну міну при поганій. Я люблю свого коханого, тому заради, там, якщо б уже так трапилося, заради того, щоб він був щасливий, підігрувала б. А якби ваші батьки зневажливо ставилися до коханого? Ні, моя мама точно так не дозволила. Не дозволили б собі батьки ставитися зневажливо. Якби його батьки застукали вас під час заняття сексом. В тебе було? У мене ні. Ні. Я просто собі яскраву картинку уявила в голові. Я собі навіть уявити не можу. Я не можу. Я взагалі не можу в батьківському домі займатися такими речами. А чого? Мені якось соромно. Сказала Оля на дошці. Картинки. Якщо б застукала... Я вийшла, така, мама, дякую. Клас! Во! Аліна? Ні, я не можу собі уявити, правда, я в цьому плані. Ну, не знаю. Я, мабуть, почервоніла. Я хоч при всій своїй зовнішній стервозності, але вразлива на стану. Зніяковіла, бо так. Ну, я б теж трошки застидалася, але твою фразочку я візьму собі на олівець, як то кажуть. Якби його мама поза очі казала йому про вас образливі речі? Ну, він би мені, по-перше, про це б ніколи не сказав. Хай говорить собі скільки хоче, аби я не знала про це. Ну, мені здається, що норм, якщо його мама може обговорювати тебе з своїми подружками, так? Ну, чи з своїми родичами, був уже... А типу, ти за його не обговорюєш зі своїми подружками? Ну, тобто, це нормальна тема. Коли мама капає чоловіку чи твоєму бойфренду про те, що ти не така, ну, це, напевно, якийсь дзвіночок, але нормальний мужик, мені здається, він ніколи тобі не прийде і не скаже про це. Тобто, він скаже, мамунь, я люблю тебе, все нормально. І буде приймати рішення. Вона прекрасна, так. І буде, ну, тобто він якось, він не буде штовхувати дві стіни одна на одну і провокувати якісь скандали. А якби ваші батьки відмовилися приходити на ваше весілля? А батьки не були на нашому весіллі? Не були. Ні мої, ні його. Серйозно? Серйозно. А як це було? Ми просто... Я теж не хотіла ніколи заміж і не хотіла сукні білої, тому що і в силу кількості проведених мною весіль мені... я казала, ну хто? Я в якийсь момент вирвуся і почну вести конкурси, знаєш? І ми розписалися вдвох, сіли в літак і полетіли до Нью-Йорка. Ой, це клас. А всім родичам розіслали пляшку просеко і з відкриткою ми роздрукували своє фото, де написали, що ми одружилися, порадійте за нас, випийте просеко, ми вас любимо. Це дуже прикольно. І насправді, ну, це було дуже прикольно, тому що ми реально були вдвох. І я взагалі думала, що мене не зачепить цей момент. І коли ми зайшли до цієї стійки реєстрації, і нас запитав, боже, може вам треба тьотю в сукні зі штори? Я кажу, ні. Але дівчинка впізнала мене, ну, впізнала нас, і вона в якийсь момент так розхвилювалася, вона не проводить реєстрацію, вона просто виписує документи. Вона почала хвилюватися, вона з таким хвилюванням почала це говорити, що я розплакалася. Тобто мене цей момент теж зворушив, хоча я думала, що це для мене просто якась там якийсь підпис десь, бо ми давним-давно разом. Так що так, батьки не були на нашому весіллі, ні його, ні мої. Ну, типу, це було просто ваше рішення, а ти якби... Зараз взагалі можна розписатись через дію? Да! Серйозно?
чому я? Для цього треба його там, ну, якісь підтвердження відео чи ні? Просто пальцем це зробити вночі. Я про це не знала, і мені про це сказав якраз мій хлопець, що можна розписатися через Дію. Класна ідея розіслати пляшку просеку і поїхати, але зараз воєнний стан, і ми не можемо поїхати. Але ні, мені б хотілося одягнути врешті білу сукню. Мені б хотілося, але не таку, це, знаєте, бально. Каблуки стікає з тебе пот, таскати 5 годин по пеклі і жарі, всіх шампанським фотографуватись. Ні. Мені б хотілося дуже камерну вечірку, де будуть найближчі. Так, мої найближчі чоловік 50. Я б, до речі, теж хотіла зробити, ну, в мене ще не було весілля. Ну, якби не прийшли, от в тебе весілля, ви запросили. Але... Я думаю, що я б не запросила. Але якби не прийшли, от чисто теоретично, то ти запросила, мені було б, напевно, боляче. Та, мені було ну, як це не прийшли? Ні, я собі не уявляю. По-перше, чисто теоретично. От... Ну, вони кажуть, не подобається нам твій федір. Так, от ми не приймаємо. Ми не приймаємо, ми не прийдемо на це свято. Добре, навіть я... якщо моїй мамі не подобався хтось, вона все одно прийшла і зробила. Бо в мене мама така толерантна людина, вона б посміхалася і робила вигляд, що він найкраща людина в світі. А вже потім розберемося. А моя б прийшла, якби не подобався, і робила таку міну, що всім було б ясно свято, без слів. Щоб було свято. Та-та-та. А якби ваш обранець тимчасово запропонував пожити із його батьками? Ні. Оп. Ні. Навіть на якийсь час? На якийсь час? У мене таке було. По фану. Ми колись, коли зустрічались, там треба було, там шукали квартиру, типу, і там якийсь ні, час. Ну, якийсь це було складно. 3 дні, 4-5, ну, до тижня, там, як в гості. До тижня, більше це неможливо. Так. Я погоджуюся. Але, типу, якщо така ситуація, то я б погодилася, звісно. Якщо це необхідно, головне бути поруч зі своєю коханою людиною. Але так, щоб на постійній основі, це жах. От ти знаєш, у мене була ситуація, я дуже люблю своїх батьків, але під час повномасштабного вторгнення на початку так сталося, що ми опинилися троє у підвалі. Мені здавалося, що я не буду спілкуватися до кінця життя. До кінця свого життя. Тому серйозно? Що, да, ну, я виявилась дуже панічна людина. Я ніколи не думала, що я буду така панічна. Вся моя емоційність, оця нетерплячість, вона зіграла проти мене. І коли у нас був один телефон від Чима, який тягнув, і просто відзвонювали друзі і рідня вранці і ввечері живі, ну, спитати одне слово, то я давала телефон, мені треба пообщатися. Пообщатися не просто, мені треба поплакати, бо тут летить. І в мене здається, що я зараз загину, і мені треба вивалити весь цей негатив. Так, а вони ж тебе знали до цього. І коли в мене телефон видирали, бо там заряд просто закінчився, не було де зарядити, я казала, все, я з вами не буду общатися. І коли мені відмовляли, казали, що ви нас не вивозите, дядя Володя, а в нього син взагалі сидів біля танків, він не міг навіть з двору вийти, де стояла колона танків, і він каже, я не можу, зрозумій мене, тому що мені треба, щоб мій там син вибрався спочатку, я як батько, і все, я казала, все, ви хочете, щоб я загинула, і моя мама разом зі мною. І оце, ну, воно грало проти мене. І тому, а потім ми ще виїхали, жили разом. Я, мама, дядя Володя, величезна вівчарка в одній квартирі, і два кота, мій і їхній. То ви розумієте, що це не дуже грає. Багато людей опинилися в такій ситуації. Але ти знаєш, ми повернулися, всі роз'їхалися, я на орендовану квартиру, вони до себе в будинок. І так вже прийшов тиждень, я засумувала. Ну, тобто все повернулося на круги своя. А якби під час ваших з партнером сварок він би йшов все розповідати його мамі? У мене таке було. Ти серйозно? Угу. Ну, це був не мій, типу, це був хлопець. Так просто, з яким ми зустрічались там рік. Можливо. Хай розповідає, аби я не знала. Щоб жалітися своїй мамі. Та, і вона, синочко, звісно, сюсі-пусічки, йди сюди, вона погана. От, він ще й їздив до мами, коли ображався. А як ти про це дізналася? Мама тобі потім говорила? Та я його? Ну як ти дізналася, що він я вивалює своїй мамі? Це було так багато років тому. Я по її обличчю все читала. Я знала, що він у мами. Я бачила, що вони відходять, коли ми втрьох там десь кудись йдемо. Вони вдвох відходили шушукатись, там десь вдвох постояти, пошмалити. Може, не обов'язково вони говорили про тебе, може просто. Ні, обов'язково. Там все потім показувалося. Ну, я бачу, тобі щастило в житті на таких маминьких. Вона давно, і неправда, знаєш. Це тебе досвід. Так, вона. І позитивний досвід.
У вас не буде ніяких претензій до батьків, ні до своїх ніколи. Вони для вас будуть найкращі в світі, ні до його, коли ви вирішите всі внутрішні претензії з собою. Завдання батьків, якщо ми абстрагуємося зовсім, я буду як людина, яка колись в школі любила біологію сказати, так? Якщо ви вижили, так? Якщо вас мама вигіла, вигодувала, виходите нозями, дивитесь в дзеркало, маєте спілкування, вмієте заробляти гроші, і батьки зробили все, що від них залежить. Угу. Вони у вас найкращі в світі. Ви дихаєте, ви жива людина, ви бачите себе в дзеркалі. Їхня функція на цьому закінчується. Далі всі таракани, які живуть в нас в голові, які ми потім виясняємо з його бляха друзями, його родичами, своїми родичами, зі всім, це тільки те, що отут ми самі собі назбирали. І доки ми не приймемо цю правду і не розберемося з внутрішніми комплексами, доки ми самі себе вкурвлювати і бісити не перестанемо, нас будуть напрягати люди навколо. І це буде починатися спочатку з найближчого кола, та з його родичів і твоїх родичів, а потім розповсюджуватися на оточення. І якщо ви хочете жити щасливо, мати класний YouTube-канал, класне шоу, вийти класно заміж, заробляти гроші, будувати кар'єру, і це вам треба розібратися з собою. І якщо ви впораєтеся самі з цим, це ок. Якщо не можете впоратися, то шукайте спеціаліста. Йдіть до психолога. Так, так. Ідіть до психолога і не чіпайте родичів, вони реально найкрутіші. Я вас дуже люблю. Майпа. Підсумовуючи, можна сказати, що основа будь-яких стосунків з батьками, то чи з друзями, чи з колегами, це є стосунки з самим собою. Так що на них і треба концентрувати свою увагу. Напишіть, друзі, нам, будь ласка, в коментарях, які у вас стосунки з батьками ваших коханих, ваших обранців, з друзями ваших коханих. Можливо, у вас були якісь цікаві історії, які нам теж варто почути. Пишіть. А якщо мене дивиться моя майбутня невістка, начувайся.